Стільки думок в моїй голові, і я вже думаю, що це накрутка. Я не буваю один, бо зі мною завжди є подруга на курках. Я знаю героїв країни, що пальці щоденно тримають на курках. Я вбитий, як татова куртка, я полишив душу на мутках. Типовий синдром району, за кордон або ставай вором. Кожен обере свою свободу, кожен обере свій метод або офіс. Хто не обере, той швидко здохне. Треба піднімати гроші, часу мало, більше репу. Я заплутався, я не можу думати. Тому мені мозок знову тушить білий дим. Сподіваюсь, що примара скаже, куди мені йти. Даремно сподіваюсь, що так все думати. Стільки думок в моїй голові, що я вже думаю, що це накрутка. Я не буваю один, бо зі мною завжди є подруга на курках. Я знаю героїв країни, що пальці щоденно тримають на курках. Я вбитий, як татова куртка, душу залишив на мутках. Oh.